Вітаю вас, це Вікторія Сотник і п'ятий канал Львів. Отже, усе таємне колись стає явним. Як працюють журналісти-розслідувачі і що вдається дізнатися, і як ця інформація змінює Львів, про це будемо говорити сьогодні із нашою гостею. Це Катерина Широкопоя, журналістка-розслідувачка. Вітаю вас, Катерино. Професія журналіста-розслідувача, тим більше, це професія небезпечна для України. Погоджуєтесь, чи у Львові небезпечно працювати, і чи доводилось вам стикатися, власне, з тим, що вам перешкоджали ваші діяльність? Ой, перешкоджають нам практично щоразу. Це вже, мені здається, якась усталена практика, коли чиновник не розуміє, що він попадає в кадр, він просто тікає. Це найкращий варіант, коли він кидається бити камеру, або каже, я на вас натравлю псів. Ну, мені смішно, а я досі дивуюся, як в 2019 році люди не розуміють, що це все піде на екран, і, ну, насправді мені це вигідніше показати, аніж дати його адекватну відповідь. Тому я все ж таки закликаю чиновників, якщо ви чуєте якісь гострі питання, давати такі відповіді на них, бо, ну, не я виглядаю якось не так в кадрі, а саме той чиновник, який тікає, кричить чи погрожує. А чого ж так бояться? Ну, тому що, напевно, бояться за свої посади, бояться, що, от, як ви сказали в підведенні, що все таємне стає явним, і те явне... Ніхто не чекає, що ми будемо задавати якісь питання. Ніхто не чекає, що дівчатка, бо зазвичай в нас дівчата, розслідувачі, так, з милим обличчям підійдуть і будуть питати, а чому ви живете не за свою зарплату? Так, ну це ж все ж відкрито. Я дивлюся декларацію, я бачу, яке є майно. Я розумію, що, ну, не може безробітна дружина утримувати сім'ю чиновника, його маму, тата і так далі. Так, тому логічні питання в мене виникають. А в нас чиновники ще того старшого покоління звикли, що, ну, як це? Ну, таких питань не може виникнути. Молодшого покоління вони просто стоять хитрішими. Вони записують це на дітей. Ну, це усталено. Потім ті діти показують це все в інстаграмі. Я досі не розумію, як можна вести настільки відкрито інстаграм, сторінки в однокласниках. І ти потім кажеш, ну, друзі, ну як, ну, однокласники, ну, контакти, ну, вони ж заборонені. Ну, для чого викладати? Ви ж мені даєте просто поле для роботи. Я працюю. Підказуєте зараз. Велика підказка. Ну, а чому, на вашу думку, так відбувається? Чому не бояться? Тому що у нас не працює система покарання. І мені здається, що практично усі і комунальні, і питання, і проблеми, які турбують не тільки львів'ян, а загалом українців, через те, що теоретично закони в нас не є погані. Питання в тому, що в нас немає відповідальності за порушення закону, і в нас немає страху. Так, якщо ми розуміємо, що ми завжди рівняємося на Європу. Так, в Європі дотримуються правил. А чому? Тому що вони бояться покарання. Вони знають, що якщо він буде їхати неприщібнутий чи в стані алкогольного сп'яніння, він позбавиться прав не так, як в нас. І там працює все ж таки орган судовий. А в нас, ну, на жаль, якби ми не намагались оновити і не створювали нові антикорупційні органи, ну, результат є. Є відкриті провадження, а далі? А далі в нас просто, от я не розумію, чому не можна, наприклад, є поправка, була внесена Свободівкою в Верховній Раді нова, про те, щоб заборонити, наприклад, там, чиновникам, депутатам, скільки я розумію, взагалі можливість відкупитися. Ну, є покарання, будь ласка. Або ви сідаєте до в'язниці, так? Ну, а тим паче позбавляєте своєї посади. Ну, для чого ще дозволяти матеріально відшкодовувати це? Ну, тобто людина буде знати, що, ну, окей, її взяли на хабарі в мільйон. Ну, окей, суд скаже, давайте 3 мільйони ви от віддаєте, йдете собі на волю. Ну, просто хабар наступного разу більше візьмуть. Це все, щоб відкупити. Задекларують наперед, і ти будеш розуміти, ну, а як людина може мати, там, не знаю, 100 тисяч готівки на руках? Мене завжди це дивувало. Тепер я розумію, просто, ну, наші чиновники настільки хитрі і мудрі, вони просто прописують цю готівку наперед, а можливо за рік десь якась там гривня дві, а так, де гривня дві, там де. Там і сотня. Ну, от, ну, наскільки, до речі, от ви відчуваєте деколи розчарування у професії? Буває таке, що ти ні. Не буває. Абсолютно ні. Я обожнюю свою професію. Вдається вплинути, звичайно, на зміни. Розкажіть конкретні випадки, коли все-таки журналістська робота, вона принесла результат суспільству. Ну, ми насправді дуже багато своїх розслідувань просто таке от в прямому значенні того слова заносимо і змушуємо поліцію, чиновників вплинути і подивитися. Так, бувають дрібні випадки. Буває, коли моя журналістка знімає сюжет і працює під прикриттям на стихійному ринку, і ми хочемо показати, яким чином працює муніципальна варта. Тобто вони зобов'язані стихійні ринки розганяти, вони разом з поліцією можуть вилучати. Чи вони це роблять? Я мала великі сумніви. І коли я бачу, що приховано на камеру моєї журналістки муніципал каже, ви там відійдіть в
сторону і там допродавайте. То про яку ми боротьбу говоримо? Так, ми з цим фактом йдемо до очільника муніципалів і кажемо, ну, а це так у вас муніципали працюють? І на щастя, можливо, мені шкода ту жінку, але так не має бути, бо вона щодня отримує за це гроші. З бюджету ми виділяємо їм кошти. Якщо говорити про Львів, у Львові зараз дійсно море проблем, але ці проблеми, вони як сніговий ком. Вони завжди були, але вони зараз збільшились. Це і забудова, це і транспортна система, схема, це і корки страшні, які цього року просто неймовірні. Осінь прийшла і місто зупинилось. Чи беретесь ви за ці теми? Що вдається з'ясувати, власне? Чому так відбувається? Насправді, оці комунальні теми, вони складні для сюжетів, бо, ну, насправді, складно пояснити простому львів'янину, глядачеві, яким чином працює та чи інакша схема. Але, ну, це наші улюблені теми, тому що, ну, от щодня ми їх бачимо. Я їжджу громадським транспортом, я розумію, що так не має бути. Так, я бачу, коли там умовно водій сходить з маршруту, коли він залишає, ми знімали, коли водій залишає маршрутку біля свого дому. Ну, можливо, він втомився. Я розумію, але, друже, ну, я тебе не змушувала йти працювати водієм маршрутки, правда ж? Мене ж ніхто не змушує робити мою роботу. Я за це отримую гроші, так само, як і він. І я розумію, що якщо він лишає маршрутку біля дому, він точно не приходить зранку. Ні меддогляд, ні ніяких перевірок. А ці карточки, якщо вони є в маршрутчика, так, то це якась липа. Так само не видає квиток. Ну, от людина їде без квитка, я наголошую, що всі повинні вимагати. У разі аварії, нещодавно трапилася аварія, ну що ти доведеш? А як ти потім доведеш у суді, що ти їхав саме у цьому маршруті? Ну, бачите, правила всі порушують, виходить, і львів'яни, і комунальні. Так, ми порушуємо правила щодня, ми порушуємо правила, коли ми йдемо, шкодуємо тих не бабусів і дідусей, а, ну, мого віку жіночок, дівчат, які продають на стихійних базарах, ми купуємо, ми породжуємо це. Перестали би купувати, вони би, можливо, перестали там стояти. Що вас особисто вразило за останній рік в розслідуваннях? Яка тема вразила вас особисто на міську господарку розслідування на цю тему? Напевно, найболючіше для мене був сюжет і найкричущіший – це про те, що якби депутати не намагались, бо цього разу, ну, насправді вони старалися заветувати питання передачі коштів за автобуси, які ми купили до Євро-2012, так? Все рівно міська рада, тобто юридичний відділ, називаємо речі своїми іменами, обійшов цю систему і заплатив компанії, яка є наближеною до російського олігарха Чуркіна, який, власне, і довів ЛАЗ до того, що ми зараз бачимо, так, і в якому стані та споруда, людям досі не виплатили зарплату. І я просто не розумію, чому у 2012 році, коли ЛАЗ робив автобуси для Києва, для міст у Центральній Україні, на Сході, для Львова. У Центральній Україні, на Сході сказали, друзі, у вас погані автобуси, ми їх не беремо. А Львів сказав, та ні, то ми візьмемо, ну як, це ж наше. Але ми візьмемо і не заплатимо до кінця. І цей борг тягнеться від 2012 року. Ну, зрозуміло, що тепер приходять очільники ЛАЗу, а там надзвичайно багато просто було схем і мутики, кажуть, а вони гроші винні. Ну, і зрештою, вони таки праві. Питання в тому, що якщо ми знали, що автобуси погані, для чого ми їх брали? Знаєте, де вони зараз стоять? На АТП-1 так під стіною рядом. Просто тому, що вони не можуть їздити. А що відбувається взагалі на АТП-1 зараз? На АТП-1 для мене це чорна діра. Це чорна діра, для куди грошей, ми... Так, десь? Для грошей, куди ми просто щороку в бюджеті закладаємо бюджетні гроші. Ми ж не можемо дати умовно там на АТП-1, от вам водії, от вам на нові шини, от вам на скло. Ми поповнюємо статутний капітал підприємства. Це як великий гаманець того підприємства. І далі тими грошами розпоряджається керівник. От він хоче утримувати, не знаю, штат секретарок 20 людей. Він має на це право. І він буде їм платити. А він може підняти зарплату водіям. Але це не вигідно, тому що нам вигідніше лякати колапсом, лякати тим, що водії їдуть в Польщу на роботу. А що ви зробили, щоб вони не їхали? Ну як, ми ж даємо гроші. І коли ти питаєш депутата навіть бюджетної комісії, це чи не найважливіше, а ви розумієте, що за ці гроші роблять? Ви вимагаєте звіту? Ну, ми так вимагаємо. І директор АТП-1 або не приходить, або забуває, або просто не звітує. Слухайте, у мене таке враження, що журналісти, окрім того, що вони розслідують, вони ще й навчають депутатів. Така просвітницька діяльність. Ну, у нас така кооперація, я б сказала. Депутати нам дають інформацію, з якої ми черпаємо для себе знання, ну і свого роду і ми їх хочемо навчати, тому що, ну, насправді,
Мене дивує, що ми піаримось на якихось таких речах, які видно. Так, ми говоримо, що Львів відкрите місто для туристів. О, там щороку понад 2 мільйони приїжджають, бо це видно. Це можна гарно продати топ, на медіа. Топ піару номер один. Так, певно. Але ми не піаримось на якихось комунальних питаннях, тому що а, ми там нічого не робимо, а б, тому що їх складніше продати. Ну ти ж не будеш пояснювати в телевізорі своїм глядачам, слухачам про те, яким чином ти змінив колектор. Це складніше продати, глядач того не побачить. З колектором там окрема історія. Якщо говорити те, що на поверхні, це все-таки, окрім транспорту, це ну, просто якась агресивна забудова Львова. Чи розслідуєте ви такі теми? Що відбувається взагалі у Львові? Чи скоро будуть лишиться місце якесь вільне для одного хоча б дерева? Я не дуже хочу бути якимсь, не знаю, песимістом, але з того, що бачу я, і коли я йду на виконком і просто слухаю, яким чином ставлять члени виконкому питання одним забудовникам і іншим, ну, в мене якийсь дисконект відбувається в голові, і я не зовсім розумію, чому ми так зважаємо там, от, забудовник, ви хочете збудувати офісне приміщення, а ви подбали про те, щоб вулиця була чистенька, то там ж хащі. Ваші працівники, яких ви хочете, там айтішники, ви хочете, щоб вони там працювали, вони не зможуть працювати. І в мене виникає логічне запитання, а ви всім ставите такі гострі питання? Ні. Бо я чую, що ні. Коли ми показово руйнуємо багатоповерхівку на виїзді з міста, так, на Личаківській, окей, я аплодую, чесно. А чому ми десятки таких новобудов не демонтовуємо? Чому мало того, щоб демонтувати оту багатоповерхівку на Личаківській, не один раз на виконком приходили і казали, ви розумієте, немає техніки. А щоб техніка приїхала, нам потрібно виділити кошти на охорону техніки, яка буде демонтовувати. Тобто місто, виконком, чиновники, депутати. Коли йшлося про будівництво на першому поверсі, всі сиділи отак. Бачить, 12 поверхів. Що робити? А давайте ми показово зруйнуємо. Давайте. А давайте ще з бюджету за свої кошти то зруйнуємо. А потім будемо стягувати з забудовника ці гроші. Чи люди розуміють це? Ну, от, наскільки судячи, по відгуках ви судячи можете Судячи з того, що я бачу сказати в коментарях до наших розслідувань і до толк-шоу, які ми ведемо, я бачу, що люди починають це розуміти. Мене дивує більше, чому люди, які купують квартиру в новобудовах, вони не перевіряються. Ну, насправді, я розумію, ми хочемо всі вірити в добро, перемогу, добра над злом, але ну, я купую квартиру, я повинна знати, чи є видані містобудівні умови і обмеження, яке там цільове призначення земельної ділянки. Дуже часто ми будуємо багатоповерхівку на землях сільськогосподарського призначення. Ну, це вже перше порушення. Як людям дізнатися, де вони в ідеалі? Вони можуть користатися тими самими ресурсами, що й розслідувачі? Абсолютно. Вони можуть перевіряти, по-перше, право власності, по-друге, коли ви йдете до забудовника, ви питаєте, покажіть, будь ласка, документ, місто будівні, коли видані, ким видані. Якщо ви бачите, ким видані, ви розумієте, з ким потім спілкуватися. Ви питаєте чітко, там, знає, термін здачі і так далі. Ви просто, принаймні, заходите в Google і дивитеся, чи є якісь скандали, ви дивитесь, хто власник. Це ж дуже легко, насправді, подивитися, всі ресурси відкриті, ви дивитеся, хто власник тої багатоповерхівки і розумієте, якщо він 5 попередніх здавав скандалами, то чи є гарантія йому вірити? Логічний висновок. Ну, таке враження, що у Львові львів'янин, він не може довіряти нікому. Не може, ну так є, але ми повинні в тому житись, тому що обираємо депутатів, у нас є влада, яка фінансується за наші податки. Чому так відбувається? Як змінити, на вашу думку, цю систему? Кожному з нас просто бути уважнішим і ну так воно працює, захисти себе сам. Ну, тобто я розумію, що не всі, я не хочу загальнювати, але частина депутатів, частина чиновників, вони є тимчасовими. Якщо ми говоримо за депутатів, ну, ви ж самі розумієте, так, що вони там не отримують заробітної плати. Ну, тобто людина частково виділяє свій час. Вона має бути. Кожен наш депутат є в якійсь певній комісії. Це час прийти, послухати, вникнути. Плюс сесія. Дуже часто вони затягуються до вечора. Ну, ви залишите хорошу оплачувану роботу і будете працювати на благо громадськості, я в це не вірю. Є така частина, але не всі. Так само і чиновники. Ну, як би там не було, ми розуміємо, що зараз корабель під назвою «Ратуша», він тоне. Ну, тобто це не песимізм, це об'єктивні реалії. І насправді мало хто з хороших менеджерів чи працівників хоче долучатися до команди міського голови, і вони приходять на короткострокову перспективу. Тому і не роблять нас там
є квитка, бо це не зараз і не вже. Чекайте, а в чому справа? Чому не може співпрацювати з міським головою? Важка людина, там, диктатор. Я, на щастя, не співпрацювала з ним, тому не скажу, чи він диктатор чи ні. Просто мені здається, що коли ти йдеш на посаду, наш міський голова, він тричі мер, так? Так, це вже його третя ви каденція. Ви згадали про те, що тимчасово, ну тут бачите... Ну, немає міський голова не тимчасовий. Постійнішого за тимчасове, так. І коли міський голова одночасно з тим, що він тричі, це третій раз є міським головою, він 7 років очолює політичну силу, так, ну, насправді це складно. І тут треба розставляти пріоритети. Або ти господарник, або ти очолюєш політичну силу. Ну, вже не очолює. Не можна одночасно поєднувати і одне, і інше. Тому що починається, а це політичний тиск, а ні, а це, ну, питання дуже просто. Є політична, а є господарська складова. Наскільки заполітизоване взагалі в нас все у Львові? От комуналка, забудови, потім транспорт. Наскільки там політична складова заважає змінам? Абсолютно. Абсолютно все заполітизоване, тому що жодна комунальна тема не буде вирішуватися без політичного лобізму або без політичної волі, як ми звикли це називати. От ми наближаємося до місцевих виборів. Чи зараз ви передбачаєте якийсь рух? Власне, ми знаємо, що дуже часто навіть журналістів-розслідувачів їх використовують для того, щоб раптом дослідити проблеми певної людини. Ну, давайте якось не бути дітьми, там ми всі розуміємо, що всіх нас використовують у всьому, і тут від кожного з нас особисто залежить, чи ти хочеш бути використаним, чи ти не хочеш, чи ти хочеш бути об'єктивним і критичним. Я у своїй роботі намагаюся бути критичною і не малювати якихось, не знаю, повітряних замків. Я розумію, що питання в тому, чи будуть дочасні, чи не будуть дочасні вибори, воно якраз зараз активно обговорюється і просто висить в повітрі. Можливо, можливо, це буде навесно і знаєте, кажуть, вибори починаються тоді, коли президент чи там, не знаю, новий парламент вперше сідають у свої крісла. От тоді починаються наступні вибори. Тому в нас цей процес просто безперервний. Президентський, парламентський, тепер мерський. Перегони постійні. Питання просто в тому, що ну, насправді, як би не було багато запитань до міського голови, але я чітко пам'ятаю, і я добре чула, коли він казав, що все, досить, він більше не буде балотуватися на пост мера, ну, куди, четвертий раз. Я дуже хочу вірити, що міський голова дотримається своїх обіцянок, і ну, раз він пообіцяв, яке в нас гасло самопомочі, візьми, зроби, я б додала, візьми, зроби, пообіцяй і дотримайся. Зрештою, його соратник Олег Березюк, нардеп попереднього скликання, говорив в одному з останніх ефірів про те, що влада повинна бути змінною. Немає такої сталої константи, і не можна триматися за крісло, не можна триматися за посаду. Тому мені хочеться вірити, що те все, що залишилося у місті для наступників, вони чітко дадуть відповідь своїм виборцям, що робити зі сміттям, коли буде впроваджений електронний квиток, що робити з транспортом, коли будуть обіцяні перехоплюючі паркінги, тому що ну, насправді ну, ж все зав'язано. Ну, не може у нас ходити добрий транспорт, і ми не можемо змушувати водіїв лишати автівки бозна де і пересідати на громадський транспорт, який ламається, горить на ходу, з нього вилітають люди або відлітають колеса. Ну, і не можемо ми не мати корків, якщо в нас будуються будинки, як один будинок, як одне село. Остання там транспортна стратегія, яка переглядалася, це, здається, в 2010 році. Ну, ви розумієте, зараз 19-те, тобто порахувати, скільки від 10-го до 19-го року виросло новобудів, і скільки в нас приріс населення, по-третє, ну, це ж наш міський голова казав, що Львів відкритий для світу. От він відкритий. А що робити з тими всіма людьми? Можливо, тоді варто дослухатися до тих ідей розширення меж Львова і приєднання навколишніх містечок там і сіл, щоб якось це все було в одне ціле, а не так місто, а ви окремо. А далі можливо, почати будувати садочки і школи замість багатоповерхів, виставкові центри? Ну. Можливо, будувати насправді об'єктивно, дуже дорого, але ми ж можемо змусити забудовника так прописати у договорах, ну не дуже, тому що ми не прописуємо, що він має бути комунальним, а це важливо. Дякую вам, це була Катерина Широкополь, журналіст-розслідувач. Говорили ми сьогодні, знаєте, на чому підсумую? Над тим, які питання собі має поставити кожен львів'янин перед місцевими виборами. Що буде зі сміттям, що буде з корками, що буде з транспортом, коли буде електронний квиток, що буде, коли зупиняться забудова Львова, де садочки, де школи. От, власне,
власне, давайте ми всі собі поставимо ці запитання. Якщо знайдемо відповіді, тоді йдемо і голосуємо. Дякую за увагу. Це була Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Гарного вечора.